У студії Українського радіо Миколаєв, Оксана Хмільова за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма Радіодень сьогодні будемо говорити про наших мужніх захисників, завдяки яким ми маємо можливість займатися нашими щоденними справами, навчатися працювати і просто жити. На прикладі 32-ї окремої артилерійської бригади морської піхоти розкажемо про будні військових, про рекрутинг та навчання бійців. Про все детально почуєте за мить. Залишайтесь на хвилі українського радіо. Українське радіо «Миколаїв». Слухайте на хвилях. «Миколаїв» 92 FM. Первомайськ, 105,9 FM. і Сьогодні четвер, 17 жовтня, і це 967-ма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Українські воїни тримаються попри все, навіть тоді, коли здавалося б, неможливо. І ні. Це не про кіношних суперменів, а про звичайних людей, які полишили свою улюблену справу, родини, друзів і стали на захист своєї країни. Як вчорашні цивільні стають воїнами, як загартовується характер і долається страх. Про все це будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас у студії пресофіцер 32-ї окремої артилерійської бригади морської піхоти Руслан Яриш. Вітаємо вас. Руслане. Вітаю, добрий день. А також офіцер управління бригади Олександр Стескун. Вітаємо Олександре. Доброго дня та слава Україні! Героям слава! І почнемо, звичайно, з історії створення бригади, тому що я думаю, нашим слухачам буде цікаво дізнатися взагалі про цю бригаду. Вона не так на слуху, не так розпіарена, скажімо так, в соцмережах. Розкажіть трошки про бригаду. Перше, хотілося б сказати, що вона не розпіарена на слуху, тому що. Це артилерійський підрозділ, вони більш специфічні виконання завдань, а наш ворог не полишає спроможностей ну, впливати да, на родичів військовослужбовців і на оточуючих людей. Тому вона така. Більш таємно можна сказати, тобто менше інформації, то спокійніше бійцям так, спокійніше, так. Конечно, і тільки бійцям, а взагалі легше працювати всім. Шлях військової частини він не настільки далекий, тому що вона сформувалася в 2016 році. На базі підрозділів виходців з Криму. подальшому вона комплектувалася, формувала, формувалася певний час. Цей час була підготовка накопичення ресурсів. І десь приблизно з 2017 року військова частина вийшла вже на бойове чергування в зону операції Об'єднаних сил, де в подальшому також виконуючи домовленості партнерів, мінські домовленості артилерія була відведена на певну відстань, здійснювала своє чергування, ну, не були задіяні настільки, наскільки це зараз. Щось, Олександр, може додатись. Хочу додати, що в Піарі є, звісно ж, позитив, коли. Частина відома, то до неї ж можуть швидше долучитися, але є і позитив в тому, коли про частину знають менше. Відповідно, про неї знає менше ворог. Не знає, де вона дислокується, не знає, де знаходяться її підрозділи, а в той час вони якісно і активно виконують свої завдання. Тому завжди є ці дві, дві, два боки медалі. Добре, розповімо більш детальніше про військову частину. Розуміло, що це артилерійська частина, окремий організм. От який був задіяний, Бойове чергування у нас було і на Донеччині, і біля кримського перешийку. Частина дуже багато завдань виконувала в різні періоди на всіх ділянках фронту. Так, з 22-го року вона зустріла більшість підрозділів. Зустріли в зоні. Об'єднаних сил, дав вже повномасштабне ну, вторгнення було, і почалася дійсно бойова робота, а не просто відведення у цих крупних калібрів по домовленості. Бойова робота почалася. Підрозділи підхопилися. Вони були сформовані, досвідчені і натреновані для того, щоб працювати по ворогу. Ворог отримував досить суттєву відповідь на свою агресію. Отримав по цим своїм зубам, які він скалив. Від артилерістів на горіхи таке отримали. Так, так точно. Отримав на горіхи. Ну, вони відчували, тому що наші підрозділи вони на деяких ділянках фронту досить суттєво впливали на перебіг дій бойових. Ворог не міг просунутися, досить активно була задіяна артилерія. Вона і зараз не полишається досить активно, але ми, з піхота іншим. так завжди сподівається, і чекає так на, на артилерію, яка допоможе їм при наступі чи триман. Звісно, так як ми в складі морської піхоти, то в більшості ми допомагаємо своїм піхотинцям. Ну не кажучи, звісно, є сухопутні війська, які ми допомагаємо, але в більшості працюємо, співпрацюємо, з нашими підрозділами морської піхоти їм допомагаємо, хоч і в них є своя артилерія в частинах. Наша артилерія більш широкого масштабу такі більш серйозні задачі виконує. Олександр, будь ласка, додам, що підрозділи частини втивно виконували завдання саме на теренах Миколаївщини, коли москальські колони йшли. Раді, я Якраз хотіла запитати, чи в обороні Миколаєва Миколаївщини брали участь. Коли москальські колони йшли в напрямку Вознесенська, то наш Наша частина підрозділ активно їх нищила, і скажу, що внесла великий внесок в те, щоб зупинити їх просування. А потім е вони розвернули свої колони, ті, які залиш залишилися, і подалися назад ближче до Херсонщини, а потім їх погнали з Херсонщини. Тому навіть та земля, де ми зараз знаходимося, саме маю на увазі студія, робимо запис, звільнялася і завдяки е нашим хлопцям, дівчатам. І Відповідно біля Вознесенська чи і в Миколаєві були біля є, і біля Миколаєва. Також на виїзді з Миколаєва в напрямку Херсона, і потім вздовж, якщо не помиляється, Інгульця ну, якщо можна сказати щось про те, як змінювалася за ці два з половиною роки повномасштабної війни, можливості бригади технічне оснащення, що можете сказати, можливості бригади досить великі, здійснилося. До оснащення українське на даний момент дуже сильно розвивається українське озброєння, так, і задіюються різні можливості і партнерів, і наші е, державні українські розширюються можливості в тому плані, що додавалося БПЛА, БПЛА розвідка, тому що раніше воно не і так має. І підрозділ безпілотників теж входить до вас. Так, відповідно, це до оснащення. Відбувалося за рахунок зараз обов'язково потрібна радіоелектронна боротьба в парі з РЕП, в парі з БПЛА і артилерію виконуються завдання обов'язково. Оце найголовніше, що суттєво змінило війну. Ну це дуже добре, що нарешті і вітчизняне озброєння так надходить в армію, і це значить, що наш ВПКВ. Працює і може так скаже підсилювати можливості і спроможності українського війська. Е, якщо говорити про те, як потрапити до вашої бригади, ну наприклад, ті, хто нас чують, можливо, хтось зацікавиться і захотів би потрапити в вашу бригаду, як це можна зробити? До бригади можна потрапити різним чином. Зараз досить такі обширні моменти є, можна потрапити через ТЦК. Можна потрапити через рекрутинговий центр, і на даний момент за ухвали Кабінету міністрів України ми входимо до переліку частин, які можуть приймати військовослужбовців особисто напряму. Тобто, напряму, ви можете так. собі напряму брати людей, які вам потрібні, так? Так, напряму можемо підбирати. Вони вибирають собі посаду. Ми дивимося на них відповідно, чи вони підходять під наші критерії. То у вас є певний перелік вакансій, яких ви потребуєте спеціалістів. Певний перелік є. Він досить обширний, тому що військова частина це маленька держава в державі. І цей перелік посад він іде від рядового складу до офіцерського складу, від, там, візьмемо, двірника, да, можна так сказати, до більш якогось досвідченого персоналу, там, технічно або кваліфікованого, наприклад, психолога. От. На, на даний момент можна сказати, що ми дуже потребуємо психологів, тому що психологи, вони. Підтримують військовослужбовців, які працюють на бойових позиціях, до них можуть звертатися, вони здійснюють їхню підтримку, підготовку до ведення бойових дій. І також, можливо, вирішення якихось. Проблем, які вже з'явилися на цьому ну, Так, можливо, акарі. там в родині щось або в стосунках щось різні ж буває. Да, так, це може бути Ситуація. робота з сім'ями, робота з підрозділами, робота конкретно з якимось окремим військовослужбовцем. Кожна одиниця військовослужбовця вона складається в групу військовослужбовців, і вони таким чином можуть впливати на інших. Тому це краще вже на початкових проявах і зробити якісь виправлення. От. Зрозуміло, що, окрім психологів, нам потрібно багато. Як і в усіх частинах рядового складу, бо це основа військової частини. Цей склад він е, працює, от, виконує бойове завдання, не кажучи про адміністративні до, посади. Е, в першу чергу, мояртиристка частина відповідно, нам потрібні військовослужбовці, артилеристи. Можливо, людина без досвіду, але вона прагне стати артилеристом, захищати землю, батьківщину. Це може бути мотивована людина, може бути людина, яка прийшла е, заробити гроші. Не знаю, в кожного своя мета може бути. Ось в першу чергу це артилерист. Якщо це людина з бойовим досвідом, відповідно, це дуже великий плюс, тому що вона вже обстріляна, як кажуть, вона вже більш стійка до ведення бойових дій. Тобто навички, якісь, так, професійні, так, здібності. Тут теж всі в принципі розглядаються так. Відповідно, так. Люди бувають з різними різних професій. Це може бути людина, яка механік, вона прийшла в частину, стала на посаду слюсаря, ну тому подібна механіка, водія, механіка, і вона це все може перенести в своє. Це вона вже. Проводиться свого роду співбесіда, так, де визначається, наприклад. Так, за рахунок співбесіди можна визначити. Військовослужбовця, ну кандидата, да не військовослужбовця, а військовослужбовця більше є так, в людини. Так. Так. Можливо, є людина, приходить, вона тільки закінчила, ну не тільки закінчила, а в загальному в неї середня освіта. От середня освіта, відповідно, в неї немає якихось професійних над ну, здобутих знань. І цій людині вже треба дивитися, до чого в неї христия, або що саме вона бажає. Можливо, вона хоче там бути БПЛА-оператором, можливо, людина хоче. Стати артилеристом або просто вона фізично витривала, носить снаряди, Олександре. А що от як ви поясните різницю між мобілізацією і рекрутингом? В чому основна відмінність між цими поняттями? Основна відмінність між цими способами потрапити до війська, до лав збройних сил України в тому, що мобілізація іде загально, тобто людина, якщо вона входить. Підпадає під категорію тих тих людей, які можуть бути мобілі... мобілізовані і її мобілізують, е, дивляться попередньо, чи вона проходила військову службу ще раніше чи ні, і відповідно до того направляють до тих військових частин, які їм наближені за попередніми навичками. Якщо таких навичок немає, вже відповідно визначають за їх морально-діловими якостями, фізичною спромогою і так далі. А коли це рекрутинг. То людина сама звертається до даного напрямку то Вона може не отримати повістку від ТЦК. Так вона може сама так отримати. самостійно звернутися і самостійно заявити про бажання проходження служби, а також конкретизувати своє бажання і сказати, що я вмію тето, хочу робити тето. Відповідно, дану людину обстежують чи і дивляться на відповідність. Заявленого і направляють для проходження військової служби таким чином, на мою суб'єктивну думку, якість фахівця стає кращою, тому що вона є більш мотивованим і є спромога потрапити саме туди, куди людина бажає потрапити. Всі, хто до вас прийшов, мають прийти відповідну базову військову підготовку. Всі, хто потрапляє потрапляють в частину особисто, вони проходять базову військову підготовку від військової частини. Якщо це проходить від центру комплектування, спочатку бійці відправляються на базову підготовку, де вони здобувають цей курс. Ну, воно називається це базова. Там загальні знання, навички. Це може бути фізична відтривалість, тактика, ну такі знання користування автоматом. Тобто ці люди, які ну, зрозуміло, вони без знань. Базова підготовка вона проводиться або людей, які відповідно не служили у війську, або людей, які давно служили в війську. Це Три плюс-мінус більше років, тобто їм треба поновити ці знання. То тут ми можемо заспокоїти наших слухачів, що ті, які приходять в частину, їх не кидають відразу в бій там чи відразу брати участь в якихось виконанні завдань, задач військових. Ну, прикладі наша військова частина я навіть не можу сказати або уявити собі такий приклад, який десь одразу людина поїхала виконувати бойове завдання без своєї підготовки. Подготовка здійснюється постійно. Олександр, щось хочете додати? Наприклад, для тих ну аргументи для тих людей, які нас слухають, да, але все-таки бояться, є певний страх, острах того, що ось пересилити себе і прийти добровільно для того, щоб захищати свою країну? Страх це нормальна емоція, вона присутня в кожної здорової людини і є нормальною. Але разом з тим потрібно розуміти, що. Ми воюємо з серйозним агресором, ворогом з Російської Федерації, з Московією, Москальщиною, яка, якщо її не зупинити там, де вони знаходяться зараз, і не прогнати старен нашої держави, вона прийде в глибину нашої країни таким чи іншим способом дійде до наших сімей, до нашої землі і просунеться в. Ніхто не знає, де воно зупиниться, тому так чи інакше вони дійдуть до нас. І тоді залишиться варіант або бути під окупацією, проходити репресивні заходи від Росії, або ж виїздити кудись за кордон. Ну це так по практиці. Тому безумовно, тим, хто має бажання, тим, хто має змогу, потрібно йти захищати Україну, виганяти окупанта з нашої держави. Пам'ятати, що ми завжди воюємо і боронимо е, свою домівку, свою землю, своїх рідних, себе. Тому інакшого вибору я не бачу для тих, хто на те має змогу. Ну, ми часто так бачимо в соцмережах різні пости на підтримку Збройних сил України. А ви на практиці відчуваєте цю підтримку? Я особисто відчуваю. Методом спостереження бачу, що це позитивно впливає на наших бійців, коли вони бачать якісь дописи, пости на підтримку України, українського війська, всіх сил оборони, які це мотивує, так займаються так. І показує, що не даремно, що все це було не даремно. Дуже не даремно, дуже добре і бійцям, так би мовити, заходить. Тепло прилягає до душі, коли це якісь відео чи фото від дітей. Це дуже, дуже тепло, розчулює серце. До речі, всі військові от кажуть, що саме дитячі малюнки, якісь звернення від дітей, вони найбільше мотивують, надихають. Бо, бо вони викликають найбільше емоцій цього тепла, домашнього затишку, якогось відчуття, захисту, Ну, кого ти захищаєш. Це відчуття так. просинається відповідно. І воїни просто бачать, заради кого все це. Так. Тобто заради майбутнього, яке підростає, заради дітей, які підростають. Навіть особисто додам, що. Зустрічався з, тим, з тими військовослужбовцями, от саме військовослужбовцями, чоловіками, які виглядають брутально, мають під два метри зросту, бороду в гарній фізичній формі такі. І коли бачать, бачили малюночок особисто, він намальований там, акварелька, акварельками, то вони навіть пустили сльозу, і видно, що було, що їх серце потеплішало від того. І той малюночок вони забирали, зберігали, возили з собою, могли чіпляти в бліндажі. Охороняли його, обороняли, і це було для них як така своєрідна іконка. Тому це дуже-дуже потрібно, дуже важливо. Можна зауважити, що оця підтримка, вона дуже часто від військовослужбовців, членів їх родин, це може бути на щось збір вони відкривають, бо хочуть підтримати не просто військо, а й додатково своїх близьких. Можуть відкрити збір люди. Згрупоровуються, допомагають, пересилають наш військовий капілан, наприклад, частині така людина свята, як то воно б не звучало, але настільки допомагає нашій військовій частині через церкву. Загалом людина, яка завжди відгукнеться, десь щось допоможе знайти. Так само репостнути і попросити своїх прихожан. Прихожани так само допомагають. Так само в нас є міценати, які ще нам допомагають з 2016 року в нашій частині. Вони не розкривають своїх імен, але вони завжди допомагають нам, якщо їх попросить. Ось такий зв'язок між військом і суспільством дуже важливо. Так, він був, був, є. і буде, Я сподіваюся, цей зв'язок. Раніше, можливо, це не так було, як зараз, тому що зараз потреби більше, і відповідно, треба більше ресурсів для цих потреб. От але вони завжди будуть. Дякуємо час нашої програми. На жаль, дуже швидко сплину. Дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у студію, і дякую за те, що захищаєте. Сьогодні у нас був прес-офіцер ї окремої артилерійської бригади морської піхоти Руслан Яриш та офіцер управління бригади Олександр Стескун. Дякуємо усім слухачам, що були разом з українським радіо. У студії для вас працювала Оксана Хмельова за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.